Тернополі встановили 13 нових ігрових дитячих майданчиків. Адже потреба у нових дитячих майданчиках дійсно є. І ще цього року, враховуючи звернення тернополян, міська рада намагатиметься виділити додаткові кошти і встановити ще 7. Деталі у сюжеті. У 2015 році за кошти міської казни облаштовано по одному дитячому майданчику в усіх 36 дошкільних навчальних закладах. Цього року у міській раді запланували встановити 20 дитячих майданчиків, з яких 13 уже облаштовано. Та ще на 7 роботи проведуть протягом серпня-вересня. У кожному із будинків, біля яких встановлювалися майданчики, проект узгоджували із жителями та враховували їхні побажання. Наприклад, чи зробити більшу пісочницю, або ж облаштувати більше гойдалок. Ми вже, крім цих 20, маємо ще щонайменше 10 звернень від мешканців, від різних будинків, де вони просять такі майданчики їм поставити. Я думаю, що нам вдасться ще додатково додати певну суму коштів, щоб скільки буде максимально можливо зробити додатково ці майданчики встановити. Особливо протягом серпня, вересня, поки ще тепло, поки діти мають можливість гратися на вулиці. Вартість такого комплекту включається в межах 23 тисяч гривень. Це вже разом з документацією, оскільки на кожен об'єкт треба робити окремі документи. Гірка і плюс додаткова качеля. На жаль, наявні гойдалки та місця відпочинку для дітей облаштовані давно і не завжди безпечні. Найголовніше для будь-якої матері чи батька – впевненість у безпеці власних дітей. Ці нові драбинки та гірки є надійними та ідеально підходять для дитячих розваг. Малеча вже випробувала свій новий майданчик. Діти та їхні батьки дуже задоволені новинкою і раді, що в місті з'являються ігрові місця для найменших його жителів. Граюся. А коли построїли горку чи качелі, то я каталася. А як ти вважаєш, потрібні такі нові гарні майданчики в Тернополі для діток? Так. Мені подобається, що стоїть така гірка, як біля мого дому зверху. І мені подобаються оці качелі червоні на сині. Я знаю, що мій дом там був, за поворотом. І біля мого дому зверху є отаке саме, як ви таку гірку построїли. Ага, то дуже добре, певно, правда? Так.